техніки та вибухотехніки знешкоджують ракети, якими російська армія атакувала Тернопільщину. Тернопільські християнські організації об'єдналися, аби надати допомогу переселенцям та матерям-захисників. Чи вночі, чи вдень, дощ, сніг, сильний вітер, ми працювали, розповідає про роботу на фронті боєць Анатолій Ющенко. Він артилерист, воює на Бахмутському напрямку. Піротехніка та вибухотехніка знешкоджують ракети, якими російська армія атакувала Тернопільщину 13 та 14 травня. Про це повідомив начальник відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків. За його словами, ракети, збиті протиповітряною обороною, не завжди здетоновують. Вони хаотично змінюють траєкторію, падають, а бойова частина може залишатися неушкодженою. Тоді з ними працюють фахівці піротехнічного підрозділу пожежно-рятувальної служби та вибухотехніки Нацполіції. При оглядах місця події було виявлено чисельні уламки попередньо декількох типів крилатих ракет російського виробництва. Залишки ракет було вилучено та буде направлено на експертизу для точного встановлення типу ракети та відповідно їх технічних характеристик. Знищують ракети на спеціальних майданчиках, розповідає начальник відділу гуманітарного розмінування області Олександр Дворецький. Каже, такі місця є в кожному районі. Це закинуті підривні кар'єри, розташовані не ближче, ніж 10-20 кілометрів від населених пунктів. Роботи були досить складні, адже залишки ракети, які безпосередньо з бойовою частиною вибухонебезпечною, знаходились поблизу опори високовольтної лінії електропередач. Нами було здійснено транспортування даного боєприпасу на небезпечну відстань, здійснено закладку його на глибину біля 3 метрів і здійснено знешкодження даного боєприпасу. Олександр Дворецький каже, ракети, які впали, можуть здетонувати у будь-який час, тому підходити до них, пересувати чи розбирати їх небезпечно. Якщо побачили уламки збитої ракети, потрібно телефонувати на екстрені номери пожежної охорони й поліції 101 та 102. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопільщина. Ці продукти збирали волонтери благодійного фонду світлореформації, аби передати переселенцям та сім'ям захисників до Дня матері, розповідає керівник цієї організації Іван Гонтар. Він опікується наданням допомоги, зокрема, у баптистських церквах. За його словами, внаслідок ракетного удару російських військ увесь склад згорів, тож роздачу думали скасувати. Ми в п'ятницю приготували і в суботу більше 200 продуктових наборів, і в понеділок у нас була запланована видача сім'ям, матерям загиблих наших колег-героїв. Ось вона тут залишилася, згорівши через ракетне влучання, через пожежу, яка виникла. Ми насправді відмінили саме допомогу, видачу, але пан Руслан і благодійний фонд «Хвиля змін», побачивши, сказали, що ми готові виступити партнерами цього заходу. Відтак допомогу завантажили зі складу іншої громадської організації, яка співпрацює з Православною церквою України, і таки вручили. Одна з ракет влучила в наш склад, і ті фото, де ви, що ви, можливо, бачили вже в соцмережах, це наш склад. Друзі пізнаються в двох ситуаціях – це успіхи і біди. І ось ми попали в біду, по суті, і благодійний фонд «Хвилі змін» оказалися нашими друзями. Вони надали нам сьогодні продуктові свої набори в бокси і дали нам змогу сьогодні зробити цю видачу для вас. Серед тих, хто отримав продуктові набори – переселенки з Харкова. Ми дуже вдячні центру турботи, ще й взагалі всім церквам, всім організаціям, які видають гуманітарну допомогу, що вони змогли якось з'єднатися. І ми були записані на сьогодні, думали, що не отримаємо, але вдячні, отримали допомогу. Дуже важка в нас складна ситуація з тим, що винаймаємо житло, воно дуже дорого коштує, а ці продукти необхідні нам щодня, і їсти, як кажуть, хочеться хоч 3 рази на день. Щира подяка тим, хто долучився до цього, хто допоміг і все ж таки надав нам цю таку необхідну допомогу. Засновник благодійного фонду «Хвилі змін» Руслан Кулик каже, роздали понад 200 наборів їжі від закордонних партнерів. Знаючи, що в нас на складі є продуктові набори, що в нас є продукт харчування, і, звичайно, було прийнято рішення, що нічого не відміняєте. Для нас це важливо про те, щоб показати, що незалежно, яке твій розповідання, яка в тебе політична приналежність, які в тебе колір шкіри чи якісь інші погляди, тобто важливо, щоб ти був людиною. Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.
Це суто все для дітей, не для мене, не для моєї дружини, а це суто заради нашого майбутнього. Анатолій Ющенко має кілька днів, аби побути з сім'єю, а далі знову на фронт. Коли тато воює і десь на бойових, то трохи сумує. Коли в нього вибуває зв'язок, я трохи приймаюся, щоб не бахнуло десь біля нього і щоб осколки в нього в ногу не попали або в руки. Що Росія розпочне війну проти України, розповідає Анатолій, зрозумів ще під час Революції Гідності. Каже, тоді був готовий іти воювати, але потрапити на передову не зміг. Я жалію про те, що я не зміг попасти на фронт ще з 14-го року, тому що був неповнолітній. Тоді були обмеження вікові в дуці через те, що загинуло дуже багато молодих хлопців. Захищати Україну Анатолій Ющенко пішов на початку повномасштабної війни, розповідає дружина бійця Христина. Тоді її разом з дітьми, двомісячним Марком і п'ятирічною Софійкою, відправив за кордон, а сам зібрав речі і поїхав на війну. Він казав, я собі ніколи не пробачу, якщо я не піду воювати і я нічого не зроблю для нашої країни. Як я буду дивитися очі своїм дітям? Я дуже спокійною душею його туди відпустила, тому що я знала, що так має бути. Нині 27-річний боєць з позивним «Козак» воює в 67-й окремій механізованій бригаді добровольчого українського корпусу. Стоять на Бахмутському напрямку. Підтримуємо піхоту, яка вдало проходить потрохи вперед, витісняє ворога. І зараз, на даний момент, наші гармати працюють майже на максимум. Мінусуємо ворогів максимально, тільки як це може бути. Стараємося кожен снаряд пустити максимально влучно. Бувають і техніка, буває піхота, ганяємо їх по окопах, знищуємо ворога будь-де. Анатолій – замковий гармати. Заряджаю заряди, які подає мені споряджаючий. Він їх споряджає, мені подає, заряджаю, навідник підводиться, наводиться і робить постріл. Тобто це робота команди. Там нема такого, як ти кращий, ти гірший, там всі рівні. Від командира до споряджаючого всі роблять дуже важливу роботу. Найважче на війні, розповідає боєць, втрачати побратимів. Коли ти чуєш повідомлення або читаєш, що твій побратим загинув. Ти розумієш, що ти його більше не побачиш і жалкуєш, що ти не побачився, як обіцяв, бо ти не встиг з ним поспілкуватися. Це саме більше, якщо чесно, більше зачіпає. Поки Анатолій на фронті, вдома на нього також чекає мама Людмила. Жінка каже, боляче сприйняла вибір сина, але не зупиняла його. Я ніколи не думала, що я народжувати буду своїх дітей для війни. Я не хотіла цього. Найбільше в мене є страх за його життя. Я хочу, щоб він повернувся живим. Я кожної ночі плачу, я багато плачу. Йому цього не кажу, зараз він це почує. Але я дуже багато плачу, я молюся багато. Я просто хочу, щоб його діти росли в любові з ним поруч, щоб він завів Софію в школу. Я хочу, щоб він завів сина в школу. Анатолій каже, вірить, що наступного разу повернеться додому з перемогою. Я ним дуже сильно пишаюся, що він в мене такий сильний, відважний, мужній. Ціную те, що він для нас робить. І дуже-дуже сильно люблю. Сонечко, постріл від тебе. Гармата. Постріл! П'ятий по цілі. Ану. Ай, красавце. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. День поліцейського офіцера відзначили у Байковецькій громаді. У Шляхтинецькій гімназії імені Олександра Барвінського учні організували для поліцейських концерт. Школярі подарували їм власноруч виготовлені листівки. Також діти підготували малюнки про роботу поліцейських. Я наживала на цьому малюнку, як поліцейський вчить діток, як правильно переходити дорогу, як дивитись на світлофор, дивитись, де їде машина. Коли зупиняється машина і бачиш, що із другого боку зупиняється, ти можеш переходити спокійно дорогу, але головне не бігти. Я намалювала, як поліцейський вчить переходити дорогу правильно і на яке світло. Під час заходу учні мали можливість одягнути поліцейське спорядження, а також сфотографуватися у їхньому автомобілі. Правоохоронці показали, як розбирати автомат та пістолет, користуватися кайданками та рацією.
Я пробував розбиратися з колегами, а я не бачив такого ніколи. Ну, це дуже інтересно, цікаво. На зустріч з поліцейськими прийшли усі 92 учні гімназії, розповіла директорка навчального закладу Катерина Левчук. Ми проводимо такі зустрічі, тому що дітям цікаво. І взагалі сьогодні професія поліцейського офіцера громади – це є, мабуть, найважливіша. Тому що особливо в час війни ми маємо всі дбати про безпеку. Ну, дуже дякую дітям за проведений даний захід. Ми з дітьми знайомі, ми в даній громаді часто приїжджаємо до школи, проводимо такі заходи для створення безпечного середовища на даній території шкіл. Розказуємо дітям про те, як себе вести в транспорті, як себе вести під час, щоб не порушити правила дорожнього руху. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Автентичні національні костюми майстрині Уляни Перхалюк представили в обласному краєзнавчому музеї. Експозицію «Мелодія на полотні» приурочили до Дня вишиванки. Поєдналось мені два таких види мистецтва, як і спів, так і вишивання, і також колекціонування старовинного одягу українців. От, і тут представлені мої роботи, також і фотографії, які протягом 10 років я вишивала, і відповідно фотограф відзнімковував їх на артистах, на моїх студентах. Уляна Перхалюк показує першу сорочку, яку вишила у 15 років. Каже, нині одягає її на концерти. Це сорочка, якій я виступаю дуже часто, і вона моя найкраща, улюблена сорочка, і з якої мій починався мій такий творчий шлях. Пізніше вже вишивались інші роботи, зокрема, це останні роботи для подружжя я вишила. В експозиції 30 робіт, серед них автентичні та колекційні, каже Уляна Перхалюк. Майстриня вишиває хрестиком, бісером і мережкою. Відвідала виставку тернополянка Надія Луцишин. Я вражена тим, що вона зуміла зберегти, примножити і передати на майбутнє покоління. Я щиро її дякую і вклоняюся, що вона може це зробити. Любімо українське, любімо вишиванку. І все буде у нас добре. Виставка діятиме до 31 травня. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Документальний авторський проєкт Мирослави Барчук. У Європі не було масштабнішої війни із 45-го року. От вся ця історія із Росією – це історія геноцидів різних мастей. Російський світ – це світ садомазохістичний, де є тільки одна модель спілкування – це спілкування насильства. Російський фашизм цілком легітимно може називатися російським фашизмом. Це остання війна, це добою чоловіцтва за звірством стає. Зараз це війна, яка закриває вже гештальт. Остання війна. Дивіться на місцевих телеканалах Суспільного. 12 історій, 12 героїв, 12 неймовірних доль. Ми прийшли втримати країну. Цивільне життя кожного із цих українців завершилось 24 лютого. 99% війни – це просто важка праця. З першим вибухом кожен зайняв свою позицію у цій війні. А хто, як не я? Зараз наша задача – накормити нужденних людей просто хлібом. Відвертий документальний проєкт «Відзнятий там, де війна». Позиція «Україна» з 22 травня з понеділка по п'ятницю о 22:45 на місцевих телеканалах Суспільного мовлення.